У Чернівцях лютий розпочався з мітингу. Студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету проти приєднання вишу до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Радикально налаштовані, з плакатами в руках, вони вийшли на мітинг. Понад 1000 студентів Буковинського державного фінансово-економічного університету нині вийшли на страйк. Вони проти рішення Міністерства освіти про об'єднання свого вишу з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича. Ми проти приєднання. Ми хочемо існувати як окремий університет. У нас було право на вибір. Ми вибрали би ДФО, не ЧНУ. Тому ми будемо відстоювати свій університет до останнього. ЧНУ – вища плата за навчання. Я, в принципі, я на державному замовленні, але там може бути менше державних місць. Думка студентів єдина. Спочатку це пояснення від Міністерства освіти, як повинна проходити реорганізація. Відповідно, якщо в нас будуть якісь неузгодження з певними пунктами, ми будемо знову страйкувати. Злиття двох вишів обурило не лише студентів, а їхніх батьків. До речі, останні вважають, що все закрутилось через те, що земля, якою володіє БДФУ, когось дуже зацікавила. А взаді цього садовий строїть Яценюк собі дом, да? І може бути і з цього плану йому надо. Ну, йому повинно бути стидно, він в цьому місті родився, вивчився, його батьки тут і так позорить своє ім'я. Відправна точка мітингувальників – корпус на вулиці Штерна. Звідти хода рушила до облдержадміністрації. З гаслами та плакатами студенти і викладачі БДФУ прийшли під стіни ОДА, аби зустрітися з краєвою владою та дізнатися, чи вона підтримує позицію колективу університету і чи клопотатиме у міністерстві. Ви за те, щоб нас приєднали, чи ви за те, щоб ми залишилися незалежним університетом? Якщо треба ці питання врегулювати, то треба їхати в міністерство, бо ініціатором цього було міністерство. Позицію Олександра Фіщука студентам так і не вдалося зрозуміти. За їхніми словами, конкретики вони так і не почули. Яценюк ваш однопартієць. Хіба не можна, ви з ним не можете вийти, ви не можете поговорити. Скажіть, це просто смішно, ми всі розуміємо, що вас тут, вибачайте, підпирають, і ви не можете нічого сказати. Ви тут вийшли, ви щось там говорите, ви самі не знаєте, що. У свою чергу представники обласної ради запевнили, нині скличуть профільну комісію з питань освіти, яка і шукатиме шляхи вирішення цієї ситуації. Ми будемо з нашого боку від обласної ради усіма методами, якими тільки ми зможемо, сприяти вирішенню цього питання. А ви тримайтесь, ви молодці. Але страйк на цьому не завершився. Студенти та викладачі БДФУ пішли під стіни міськради, щоб подивитися в очі раднику міського голови з питань ЖКГ Андрію Олійнику. Нас порівняли з простим кабаком, ганделиком, і нас приєднують до дуже крутого ресторану. Рана, ми ніхто і нічого. Типа ми не учимо, ми нічого не добилися, а вони щось. Хіба людина, яка вивчилась, освічена людина, може таке сказати? Хіба це і нормальна людина? Мова йде про пост Олійника у Фейсбук, в якому він порівняв університет з закладом навпроти залізничного вокзалу з назвою Петровича. Щоправда, зустрітися з радником міського голови мітингувальником не вдалося, однак до них вийшов Каспрук і заступився за свого підлеглого. Я переконаний, що він не дуже розбирається в питаннях освіти. Безперечно, він не мав прав на таку оцінку, це в будь-якому випадку не моя позиція. Я вам прийшлю його на розправу, щоб ви його перевиховували. Утім, коли це буде, мер не уточнив. Незадоволені такою відповіддю студенти зробили живий ланцюг центральними вулицями міста. Навіть деякі перекрили, а також повідомили, що у вівторок знову прийдуть під міську раду, оскільки підписали петицію. Ми подали петицію в міську раду, вона вже підтримана нашими всіма студентами. Треба було 250 голосів, у нас вже більше 500. На тій петиції завтра її будуть розглядати. Якщо краєва та місцева влада не допоможе вплинути на рішення Кабміну, обіцяють піти далі. Студенти та викладачі готові їхати в Київ. Наталя Гаташ, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.